Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про використання ЗОР при токарній обробці. Нас дуже часто питають, як сучасні пластини поводять себе під час обробки з ЗОР чи без неї. З одного боку, ми розуміємо, що використання ЗОР дає нам перевагу у вигляді підвищення надійності обробки, якості деталей та стійкості ріжучого інструменту. А інколи навіть шкодить обробці. Наприклад, якщо мова йде про обробку керамічними пластинами або вставками з CBM. А якщо обробка ЗОР, але неякісна подача, наприклад, переривчаста, то можемо отримати поломку пластини. Тому дуже важливо не тільки наявність ЗОР, а ще й її правильна подача, безпосередньо у зону обробки та безперервно. У сучасних верстатах є можливість якісно подавати ЗОР у зону обробки. Так, для багатьох моделей цього буде достатньо, але якщо порівнювати з універсальним обладнанням, то ситуація виявляється більш складною. Навіть не кажучи про незначний тиск, частіше за все токарі не вмикають її через небажання забруднитися. Тому такий інструмент, про який ми сьогодні поговоримо, буде доцільний як для універсальних, так і для сучасних верстатів. Компанія Togutec має рішення для подачі ЗОР на ріжучу кромку як у звичайному виді, так і під високим тиском, яке доступно практично для усіх типів державок для токарної обробки. Це може бути стандартний ISO-інструмент від пластини Rhino, мініатюрний, та для державок під обробку на високих подачах. Як бачимо, конструкція державки доволі проста та має ряд переваг. Збільшення продуктивності під час обробки важкооброблювальних матеріалів або жаромісних сплавів. Також при цьому вагомо збільшується стійкість ріжучого інструменту і покращення стружколомаючого ефекту. А за рахунок чого, власне, ми можемо отримати такий гарний результат? Окрім подачі ЗОР на передню частину пластини, конструкція державки забезпечує також охолодження задньої поверхні, що має велике значення для збільшення стійкості пластини. Тоді як традиційні методи подачі ЗОР забезпечують охолодження тільки зверху. Спеціальний пристрій зверху державки коригує напрям ЗОР в залежності від напрямку обробки. Будь це торцування, обробка на прохід чи універсальне використання. При застосуванні даної державки з наскрізною подачею ЗОР на універсальному верстаті отримуємо, по-перше, чистоту в зоні обробці, по-друге, якісне охолодження пластини. Державки витримують тиск подачі ЗОР до 300 бар, та починаючи з 20 та вище, можна вже розраховувати на допомогу стружколаму у відведенні стружки з зони обробки. Використання та обслуговування системи високого тиску досить просте та підходить для будь-якого обладнання. У підсумку, такий інструмент розкриває себе при обробці жаромісних сплавів, при обробці, де виникає висока температура, у тих випадках, де важко досягти стабільного стружковідведення, а також у випадках, коли неможливо комфортно застосовувати місцеву подачу ЗОР. На нашому сайті є більш детальна інформація про цей інструмент, посилання на який залишимо під цим відео. Читаємо, дивимось, користуємось та насолоджуємось. До нових зустрічей!